Ігор Васильєв до служби у поліції вчився на податківця та служив прикордонником. Зараз найбільше пишається тим, що патрульним, на його думку, вдалося навести лад на дорогах. Хоча за рік довелося мати справу не лише з порушниками, а й з хмельничанами, які просто потребують допомоги. На сьогоднішній день кожен день буває така велика кількість викликів, які, в принципі, там і не дуже пов'язані з роботою поліцейського, але все одно ми приїжджаємо, надаємо допомогу, шукаємо тапочки, іноді навіть допомагаємо купити хліба, викликаємо житлово-комунальні якісь служби, які впливають вже на ті чи інші випадки, які сталися у населення. Переважна більшість хмельницьких патрульних – це абсолютно нові для поліції люди. З одного боку, не заплямовані, з іншого – без досконалого знання законів. Тож працювати ще є над чим, визнають у поліції. Як пишаюсь, так і одночасно можна сказати, що і підтягувати треба теж те саме законодавство, наші знання, бо і законодавство постійно змінюється, і правопорушники вдосконалюються. Тому нам теж треба постійно розвиватися. До речі, за рік служби лави патрульних покинули близько 10 правоохоронців. Жінки переважно перевелися до інших підрозділів поліції. Деякі чоловіки повернулися до попередньої, більш прибуткової діяльності, констатує керівник хмельницьких патрульних Олег Костенко. Мабуть, це і фінансові питання, і, можливо, питання, якийсь графік когось не влаштовував. Тобто, патрульна поліція працює цілодобово, є і денні зміни, і нічні. Так чи інак, але саме на патрульну поліцію досі покладають найбільші сподівання у реформі правоохоронних структур. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.